Починається випуск «Вербна неділя». Як відзначають в умовах червоної зони, дивіться пряме включення. Майже 8 тисяч нових інфікованих на ковід в Україні. В світі найгірша ситуація в Індії. Хроніки пандемії. Без зайвих витрат спортзалів. Як тримати своє тіло в тонусі, особливо під час карантину. Та 45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. Вербна неділя сьогодні. Другий рік поспіль українці відзначають свято в умовах пандемії і карантину. Влада рекомендувала вірянам не відвідувати церкви, а священникам провести богослужіння онлайн. Проте храми не зачиняли і люди прийти можуть. Єдине в цьому випадку закликали дотримуватися правил, маска і дистанція. Як триває вербна неділя в столиці? Чи багато людей таки прийшло на богослужіння і в які храми? Із Патріаршого собору Воскресіння Христового з нами наживо Олег Корнієнко. Олеже, вітаю тебе, розповідай. Вітаю, Анастасія. Дійсно, скажу, для багатьох вірян сьогоднішнє свято перед Великоднем одне з найбільших. І я скажу, попри те, що столиця у червоній зоні, взагалі в країні діє адаптивний карантин, традиціям посвятити вербову гілочку все-таки українці не зраджують. Від ранку, від самого ранку сьогодні у храмах ми спостерігаємо чимало людей. Нині ми перебуваємо на подвір'ї головного храму Української греко-католицької церкви. Нині тут триває служба, її проводить настоятель Святослав Шевчук. Буквально, що стосується самих карантинних умов, ми вже вдруге, я нагадаю, зустрічаємо вербну неділю і, ймовірно, Пасху, да, у карантинному режимі. Тому напередодні уряд дав свої поради. На 10 квадратних метрів має бути лише один вірян обов'язковий. Температурний скринінг, масковий режим. І, до речі, скажу, що тут ми сьогодні спостерігали, що більш-менш дотримуються ці умови карантину. Служба відбувається всередині, але дистанція дотримується. В основному всі заходи відбуваються потім на вулиці. Саме освячення верби, воно відбувається на вулиці. Священники кажуть, що фактично за півтора роки карантину і пандемії вони вже звикли до цих умов і намагаються все більше подібних заходів робити саме на вулиці. Власне, що кажуть священники? Далі пропоную послухати. Ми дуже багато стараємося робити тепер щось на вулиці, так, де є більша площа біля храму, де є також можливість бути на свіжому повітрі, де, очевидно, проблеми з інфікуванням можуть бути суттєво знижені. Так. Тому ми стараємося, власне, дотримуючись тих всіх норм, все одно продовжувати святкувати, бо церква не може існувати, якщо вона не збирається разом для молитви. Щоправда, одразу скажу, що сьогодні фактично ми працюємо з 9-ї ранку, об'їздили не один храм. І, на жаль, сьогодні скажу, одразу побували вранці, відбулася служба у Православній церкві України у Михайлівському соборі, її проводив Епіфаній. І, на жаль, там про якісь карантинні дотримання правил карантину говорити не доводиться. На жаль, жодної дистанції, храми переповнені, люди все-таки йдуть. Єдине, що можу сказати, більш-менш люди в масках є. Є антисептики, однак соціальної дистанції жодної. І, на жаль, священники рідко коли роблять зауваження. Власне, як відбувалася служба у Михайлівському соборі, далі пропоную послухати. Щоб увійти у блаженну вічність, нам слід взяти хрест свій та пройти власний шлях скорботи. Але якщо пройдемо за Христом через страждання, то разом із ним і будемо прославлені, як про це свідчить апостол Павло в посланні до римлян. Власне, це були слова привітання і настанови предстоятеля Православної церкви України Епіфанія. Що стосується, скажу, що сьогодні не лише у столиці освячують вербу, а по всій країні відбуваються святкування. Люди від самого ранку йдуть до храмів, і, власне, їх дуже багато. І, власне, як відбувається у регіонах, чи дотримуються маскового режиму, чи дотримуються карантину, особливо у червоних зонах, пропоную подивитися сюжет моїх колег.
Майже 8 тисяч заражень і 7 тисяч одужань. Така українська статистика сьогодні по коронавірусу. 231 людина померла. Госпіталізацій ще досить багато, трохи більше 3,5 тисяч. Найважча ситуація нині на Дніпропетровщині. За добу позитивні результати тестів отримали 1034 жителі регіону. Область вже третій день поспіль на першому місці за темпами поширення недуги. Проте досі залишається у помаранчевій карантинній зоні. Про посилення карантину в області не говорять ані місцеві, ані столичні урядники. Також міська влада вирішила не запроваджувати жорстких обмежень щодо богослужінь на свята у храмах. Тож священники в онлайн вирішили не переходити. Ми цілий рік завжди закликали всіх віруючих людей дотримуватися всіх карантинних норм. І по сьогоднішній день ми також слідкуємо це величне свято всіх, щоб трималися всі на дистанції, носіння маски. До храмів сьогодні йшли десятки люду, проте на службу залишалися не всі. Більшість вірян обмежилися лише освяченням верби, яке проводили на вулиці, тож натовпу у храмах не було. На вході до церков панотці стежили, аби люди заходили лише у масках. А на початку служби нагадали про соціальну дистанцію. Парафіяни ж кажуть, не прийти сьогодні до церкви не змогли, бо традиція. Ми в це віримо, свято віримо, в душі віримо. Звісно, в масочки. Тому що насправді зараз серйозна ситуація. У Львові навіть у дощову погоду людей у церквах доволі багато. До храмів йдуть цілими сім'ями. Хоч напередодні священники закликали людей залишитися вдома та слухати богослужіння онлайн. Львівщина ще у червоній зоні, хоча медики фіксують стабілізацію ситуації. Нині тут 294 випадки нових інфікувань. Все-таки похід до церкви – це похід до церкви. Що то онлайн, ну це неприємливо. Ну, це просто дивитися передачу, тут наживо треба побути, відчути. Сьогодні ж люди в масках та дистанції дотримуються далеко не всі. Щоб не мокнути під дощем, віряни десятками ховалися у храмах. Та якщо торік поблизу кожного храму, де відбуваються богослужіння, патрулювали правоохоронці, то нині ми не побачили жодного. Харківщина хоч тримається в лідерах, нині має майже 1000 інфікувань. Може невдовзі вийти з червоної зони, прогнозують тамтешні урядники. Останній тиждень в регіоні епідеміологи бачать втішну тенденцію. Поменшало як викликів бригад швидкої допомоги, так і шпиталізації пацієнтів зі складними пневмоніями. До стаціонарів. Якщо на початку тижня цифри перевищували 170 госпіталізацій за добу, а, наприклад, сьогодні і вчора 148 такі цифри, навіть 103. Одещина вже від сьогодні у жовтій зоні. Відтепер розважальні та заклади харчування можуть працювати до 22 години вечора. Відчиняться непродовольчі магазини. Після 4-тижневого перебування у червоній зоні захворюваність в регіоні впала на 10%. За останню добу виявили 500 нових випадків, 13 людей померли від ускладнень. Втім, черговий спалах інфекцій медики прогнозують після травневих свят. Безусловно, після майських праздників в течение 10 дней можно ожидать всплеск, небольшой всплеск инфекционной заболеваемости, и он будет связан именно с домашними контактами, с домашними очагами. На выходных в Украине не зупиняють вакцинации. Нині одночасно щеплять препаратами AstraZeneca та Pfizer. За останню добу вакцинували 4,5 тисячі людей. Загалом понад 500 000 українців. Тетяна Анкудінова, «Факти», ICTV. Індія четвертий день поспіль б'є коронавірусні рекорди. Напередодні виявили понад 300 000 нових інфікованих. Країна не справляється, не вистачає ліжок, кисню, навіть елементарних ліків. Місцеві у відчаї США заявили, нададуть Індії допомогу. Наталя Луценко докладніше. Індія зіткнулася з ковідним цунамі, пишуть іноземні медіа. Там уже четвертий день поспіль. Добовий світовий антирекорд заражень. Це майже 350 тисяч інфікованих. Загалом в Індії зафіксували майже 17 мільйонів випадків захворювань на коронавірус. Місцеві жителі у відчаї. У мене прохання до уряду. Будь ласка, зробіть щось, збільшіть поставки кисневих балонів. Людям тут це необхідно, моєму татові це необхідно. Шпиталі потребують ліжок, людям треба більше вакцини і взагалі ліків. Прем'єр-міністр Індії зібрав екстрене засідання уряду, щоб збільшити поставки життєво необхідних речей до лікарень. Кисню, ліків та медичне обладнання. Уряд на 3 місяці скасував мито на ввезення вакцин та певних медпрепаратів. На думку влади, це підвищить доступність та зменшить вартість. Утім, ситуація в країні критична, саме тому вакцинація потрібна якнайшвидше, повідомляють у Всесвітній організації охорони здоров'я.
Ситуація в Індії – це сумний приклад, який жах може спричинити цей вірус. Ми маємо задіяти усі засоби у боротьбі з інфекцією, і це комплексний підхід. Бути обережними у громадських місцях, масово вакцинуватися, діагностуватися вчасно та проводити правильну терапію після одужання. Тим часом навіть забезпеченість киснем не врятувала десятки життів у столиці Ірак у Багдаді. У місцевому шпиталі Ібн-Хатіб вибухнули балони з киснем. Загинуло понад 35 людей, десятки поранених. Свідки трагедії розповідають, часу на порятунок хворих та поранених було обмаль. Спочатку стався вибух на третьому поверсі, потім на другому. Вогонь так розповсюджувався, я такого ще не бачив ніколи. Мій брат задихався від диму, він був поруч з лікарнею, він хворіє на коронавірус, тож я відвів брата якомога далі від епіцентру. Потім ще врятував молоду дівчину на першому поверсі шпиталю, вона ледь не померла. Так само вночі стався вибух на кисневому заводі у Бразилії, штаті Сеара. Щонайменше 4 людини постраждали, компанія шукає альтернативні місця для заповнення кисневих балонів. Наталя Луценко, «Факти», ICTV. У світі зробили вже понад мільярд щеплень від коронавірусу. Такі дані опублікувало видання Forbes, яке має особисту трекінг-систему. Нагадаю, масова імунізація на планеті стартувала 5 місяців тому. Перші щеплення почалися в Британії. На США припадає майже чверть з усіх світових вакцинацій. За останній тиждень там роблять майже 3 мільйони ін'єкцій за день. Втім, найбільшу кількість свого населення зміг щепити Ізраїль. Майже 60% населення там вже отримали 2 дози вакцини. Намагається нас догнати темпи імунізації Угорщина. Там щепили майже 40% населення. Від учора в країні відкрили бари та ресторани. Тисячі людей пішли до закладів святкувати послаблення локдауну. Працівники ресторанної сфери сподіваються, що важкі часи вже позаду. Відчувається неймовірний рівень свободи. Я бачу, як гості закладу знову посміхаються, дзвенять бокалами, не одягають маски на відкритому повітрі. Багато людей кажуть, що сьогодні день свободи. Дехто по півроку, а то й більше, був ізольований від світу, забув, що таке соціальне життя. Тож сьогодні ми разом і смакуємо життя. На передовій не припиняються обстріли. За минулу добу російські окупанти порушили режим тиші 9 разів. Один обстріл у нашому штабі зафіксували сьогодні вранці. Ворог застосовував гранатомети поблизу Пісків. Напередодні стріляли біля Новгородського, Лебединського, Троїцького та Водяного. На щастя, без втрат. І на цьому все. О 18:45 не пропустіть «Факти тижня» 100 хвилин із Оксаною Соколовою. Зі святом, бережіть себе!